Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити групам продовженого дня, які, за словами хмельницьких батьків, з'їдають значну частину їхнього сімейного бюджету. Золоті групи продовженого дня. Уроки в учнів початкової школи закінчуються в середньому о 1-й годині дня. Тому для батьків, які працюють і не можуть розраховувати на допомогу бабусів-дідусів, рятівною соломинкою є групи продовженого дня. Утім, дозволити собі так звану продльонку цьогоріч зможуть не всі. Мами і тотусі скаржаться, що у хмельницьких школах у порівнянні з минулим роком вартість перебування дитини у групі продовженого дня зросла у 1,5-2 рази. Батьки бідкаються, що за місяць потрібно заплатити, залежно від закладу і кількості учнів у групі, від 300 до 600 гривень. Плюс ще 10-15 гривень у день за харчування. А ще вони не можуть зрозуміти, чому адміністрація навчальних закладів називає платну продльонку додатковими освітніми послугами. Книга скарг вирішила розібратись у ситуації. Група продовженого дня, вона функціонує на підставі постанови Кабінету міністрів, яка була затверджена ще 5 жовтня 2009 року, номер постанови Кабінету міністрів 1121, і там чітко прописано, що група продовженого дня, яка буде функціонувати у загальноосвітньому навчальному закладі, вона фінансується обов'язково з місцевих бюджетів, якщо це заклад комунальної форми власності. І є окремо затверджений також постановою Кабінету міністрів від серпня 2010 року, постанова 796, перелік додаткових платних послуг. Так от, коли ми з вами візьмемо цей перелік додаткових освітніх платних послуг, то ми не знайдемо у цьому переліку групи продовженого дня. Чому? Тому що перелік додаткових освітніх послуг передбачає надання освітньої послуги понад навчальний план, тобто те, що не входить в поняття навчання. Тобто таку послугу надає освітню, яка не запланована за навчальним робочим планом для дитини. Що це може бути? Це, наприклад, хореографія, це може бути урок іноземної мови, іноземну мову, яку не вивчають у цьому навчальному закладі. Група продовженого дня має фінансуватися із місцевих бюджетів і не передбачати залучення додаткових коштів батьків, так як немає її в переліку додаткових освітніх послуг. Тому, якщо ми говоримо про здорожчання групи продовження дня, то існування такої групи, збирання коштів навчальним закладом і створення таких груп є на сьогодні протизаконним. Перед тим, як під назвою додаткових освітніх послуг створювати комерційні групи продовженого дня і підмінювати поняття, в обласному департаменті освіти радять добре подумати. Якщо керівник сьогодні загальноосвітнього навчального закладу бере на себе таку відповідальність, яку він взяти не може, він несе, звичайно, і кримінальну відповідальність за ті порушення, тому що це фінансові порушення, фінансової дисципліни, постанову Кабінету міністрів, чинних нормативних документів про загальну середню освіту. А поки в обласному департаменті освіти розповідають про незаконність існування груп продовженого дня на платній основі, головний освітянин Хмельницького роз'яснює причини їхнього здорожчання для батьків. Я не буду повторюватись з приводу зростання мінімальної зарплатні, це все відомо. ГПД – це 9-й тарифний розряд, це найменша зарплатня педагогічна, яка може бути. Це додаткова освітня послуга, вона є платною, і в цю плату закладається все – від зарплати до витрачання електроенергії. Це теж саме є і в садочках. Щодо того, чому різна ця сума. Різна вона від того, що різні педагоги здійснюють освітню послугу. Тобто є, це залежить від стажу роботи, від наявності звання в педагога. Тобто тарифікація відбувається по-різному, в залежності від того, яка саме людина надає послугу. Є ще такий момент, який впливає безпосередньо на високу вартість групи продовженого дня, хоча правильно називати додаткову освітню послугу, тому що ГПД може надавати стільки малозахищеним категоріям, пільговим категоріям. Це малокомплектність цих груп. У Хмельницькій міській раді вважають, що бюджет міста не потягне 100% бюджетних груп продовженого дня. Ми не можемо визначити, яка є повна кількість дітей для групи продовженого дня. І тут і фінансування 100% просто неможливо. Прорахувати неможливо. Неможливо.
Можна порахувати всі перші і четверті класи, витрачати, закладати на це кошти, а бабуся буде забирати дитину в другій годині дня, а на це будуть закладатися кошти. І бюджет просто може такі збитки отримувати, що кількості порахувати просто неможливо. Розумієте, вчитель буде отримувати, наприклад, да, на групу продовженого дня з розрахунку заяви, які написали, там, де три дитини ходити, наприклад. Це буде неефективне використання бюджетних коштів. Чому ми не можемо прорахувати і виділити, як голова вірно сказав, 100% витрату на всіх бажаючих, оскільки ми не можемо передбачити, хто з батьків напише заяву. У нас, припустимо, 3800 дітей в перших класах цьогоріч прийшли. Ми ще досі не знаємо, скільки батьків напишуть заяви, тому що вони мають право це робити протягом всього вересня. Власне, така ситуація. Закласти ці кошти, ну, це фантазія буде лише. Що ми не можемо прорахувати цю суму і закласти її. По пільговиках ми можемо, тому що ці діти обраховані. Тобто є в нас чітка кількість визначена, їх нам надає служба у справах неповнолітніх, інші організації, самі школи. Тому тут не проблема закласти ці кошти. Вони прогнозовані, вони зрозумілі. Ну, можливо, десь дитина переїжджає з іншого міста, тобто це не є така проблема, ці кошти також можна віднайти на кожній фінансовій сесії. Але передбачити на всіх ми не маємо змоги, тому що ми не можемо передбачити, яка кількість батьків захочуть отримати цю послугу. Уявити, що це 100% надати, ну, цього бюджет не витримає жодного міста. І поки освітяни на міському та обласному рівнях дискутують про законність-незаконність груп продовженого дня на платній основі, батьки обурюються, переважно між собою, бояться нашкодити своїм дітям. Погоджуються, говорити на камеру, одиниці. Скажіть, будь ласка, ось оплата за групу продовженого дня, чи вона є прийнятною? Ну, трошки висока, але... А скільки платите, якщо не секрет? 370, по-моєму, в цьому місяці, якщо не помиляюсь, десь так. Ну, це за вересень, виходить. Це прийнятно от сума для батьків? Дороговато. Ну, лишати дітей на групу продовженого дня? Немає як. Чому? Ну, що дорого. А яка ціна? Ну, приблизно 700 гривень. Громадські активісти вирішили не стояти осторонь проблеми з групами продовженого дня у Хмельницькому. Взялись відстоювати права батьків. На початку цього року в березні була перевірка навчальних закладів департаменту освіти нашої Хмельницької міської ради, в ряді яких було державний інспектор навчальних закладів перевіряла департамент освіти роботу. В ході перевірки було виявлено ряд порушень. От, одне з таких вагомих порушень – це порушення про організацію функціонування груп продовженого дня в закладах, комунальних закладах освіти міста. Начальник управління освіти видає наказ, який називається наказ номер 97 про порядок надання та встановлення переліку платних послуг закладами освіти міста. Що він робить? Цим наказом цей начальник, директор департаменту освіти підставляє всіх керівників, підставляє під кримінальну відповідальність. Чому? Значить, він затверджує оцей перелік платних послуг, але перераховує послуги, які він перераховує, значить, цей перелік платних послуг, це відповідно до постанови Кабінету міністрів, яким затверджено перелік платних послуг. Тобто він один до одного переписує цей перелік. Ну, я хочу сказати, що відповідно до цього наказу, і відповідно до того переліку, і відповідно до довідки ДІНС, ну, Державної інспекції, значить, в цьому переліку немає груп продовженого дня. Тобто немає. Значить, оцей наказ, він дає, зобов'язує директорів укладати договори про надання, і я зверну увагу, про надання освітніх послуг. Я не знаю, хто і як рахував, що вартість однієї дитини ГПД коштує 9075 гривень, якщо я не помиляюсь. Значить, на сайті Міністерства освіти, в розділі «Бухгалтерія», тут у мене є навіть сайт, з якого я взяв. От. Є приклад, яким розраховується вартість групи продовженого дня кількістю 30 дітей. Значить, ця вартість, за даними міністерства, це вчитель першої категорії,
От. Ну, якщо буде вищою, то там буде 5400, а для першої категорії 5084 гривні на 30 дітей. Якщо поділити на 30 дітей, то це буде 170 гривень в місяць. Звідки взялось 9 тисяч, невідомо. Тобто або наше фінуправління, або бухгалтерська служба департаменту не вміє рахувати. Я знаю, що в Києві, в Рівному, в Волочиську, в багатьох містах України групи продовженого дня фінансуються за рахунок місцевих бюджетів. Тобто ці гроші бюджет закладає, департамент освіти дає запит, і ці кошти виділяються на групи продовженого дня. Батьки платять тільки за харчування. Так має бути. Про це пише закон. І закон треба виконувати. Ми подали заяву в поліцію про кримінальне правопорушення за статтями 222, 356, 364 Кримінального кодексу України. Заява про те, про порушення постанови Кабміну від 5 жовтня 2009 року за номером 1121, в якій чітко вказано, що групи продовженого дня фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, комунальної форми власності. Книга скарг вирішила завітати до кількох хмельницьких загальноосвітніх закладів і розпитати про особливості функціонування груп продовженого дня у них. Такого поняття, як комерційна група продовженого дня, зараз не існує. Є група по наданню додаткових освітніх послуг, які визначені. Є перелік освітніх послуг, що може надавати навчальний заклад. Таких груп, які створені по заявах батьків, у нас 5 працює в початковій школі. Від 340 до 350. Ось в такому діапазоні. Це не враховуючи харчування. Харчування складає в цій комерційній групі по наданню платних послуг 13 гривень за обід з кожної дитини. Ми надаємо додаткові освітні послуги. Сьогодні група кожного дня надається дітям та їх батькам додаткові освітні послуги. З приводу цього створюється кошторис бухгалтером за заявами батьків і надаються ці послуги. Відповідно, є вони там до певної години, до 3 годин, і є одна комерційна до 6 години вечора. В одній цій комерційній групі 39 дітей, ось, і плата становить там 270 гривень. В цих, що до 3 години, плата різна, тому що в залежності від дітей. Скільки кількості дітей? Сьогодні їх є створено 7. Так, будь ласка, від і до, ну, вартість, ви кажете, різна плата? Плата від 270 гривень до 450. Ось така плата. У нас немає групи подорожного дня. У нас в закладі групи подорожного дня немає. У нас надаються додаткові освітні послуги. Ну, додатковими освітніми послугами можуть бути гуртки, факультативи. Консультації, дитина... правильно. А що це не дається консультація? Дитині розказується, то матеріал, якщо він не засвоїв, значить вона є консультація. Це додаткова освітня послуга. Чому ні? А ось у районах області проблем із групами продовженого дня фактично не існує, переконують освітяни. Бюджетних місць у них вистачає усім бажаючим. Питання груп продовженого дня на платній основі в сільській місцевості на сьогодні практично не стоїть. Тому у нас немає таких питань, наскільки гострих, які сьогодні існують в місті Хмельницькому стосовно груп продовженого дня. Сподіваюся, що вже незабаром усі групи продовженого дня в Хмельницькому будуть 100% фінансувати з міського бюджету. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведучі Наталія Сідова. До нових скарг!